Да, доброе утро. Добрый ранок. Пока настроится. Так, добрый ранок, любимые наши друзья. Добрый ранок. Ну, вы знаете, утро начинается с того, что мы что-то получаем. Дивіться, так як ми передачки зараз не передаємо, дуже жарко. Чуть-чуть потерпіть до осені. Сьогодні ми отримали з вами, звісно, великий всього асортимент. Значить, дивіться, дуже вкусний тунець. Дивіться, значить, осінь, коні, ти стій. Ні, не підходимо, не треба, зайчик. Ти не переживай, дивіться, тунець в маслі. Не в собственному соку в маслі. Я ж вас раніше дурила, да, що він в маслі, що він в собственному соку. Але прийшов мужчина, говорить, він такий вкусний, що просто обладнує. Значить, дивіться, ми отримали і такий, значить, це 500 гривень, це 400 гривень за баночку. Тунець іде. Ви не в собственному соку, в маслі, я вже заїкалася сама. Дивіться, він дуже класний, він йде одним куском. Ну це любитель, потім, оцей маленький конець вийшов, він теж в маслі. Зараз подивіться, баночка ця 100 гривень стоїть. Допустим, якщо вам така банка велика, да, ви берете таку 100 гривень, отака прекрасна баночка. Він йде одним куском, він дуже-дуже вкусний. Саме головне, щоб ви знали, що цей весь тунець йде в маслі, бо тому що раніше теж я не знала. Лапочка, ми успіваємо з тобою, так? Да? Бачите, що ми отримали маслинки. Маслина йде дуже крупна, вона йде з мілкою косточкою. Тут мілка косточка. Ой, Костя поламає нотки на мене. Ну нічого страшного. Ні, до неї потім доберусь. Ти що, серйозно? Я не можу її... А, вон, Костя. Я візьму від дивіться. Оця маслиночка стоїть 300 гривень. Вона йде отака крупна, в неї йде маленька косточка. Саме головне, що це одна із маслин панада, в якої косточку можна проглотити, вона у вас розсасується. Вона дійсно дуже класна, вона йде така велика, але ми вам її отримаємо. Я її завжди беру дуже багато, вона дуже добре продається. Потім дивіться, мої хороші, таку отримали печінь різки. Ця баночка стоїть 100 гривень. Печіночка дуже-дуже вкусна. Тому що, допустимо, якщо вам отака банка і така буде, отака баночка в нас 900 гривень. Отака, ой, щас скину, отака 250. Понімаєте, якщо вдруг вам це велика, це середня 7-8, то ви берете таку 100, 250, 900 гривень за обалденно вкусну печеночку. Ідемо, Костенька, ми все встигаємо, да, зайчик? Ми встигаємо, да. Время вписуємося, да. Потім, дівчатки, отримали, ми збиваємо лосось. Лосось йде в томаті і у власному соку. Значить, дивіться, лосось в томаті стоїть, зараз, Костенька, де він? Лосось в томаті стоїть 150 гривень, а лосось в собственному соку стоїть 100 гривень, дівчатки. Він дуже-дуже класний. 150 і 100 гривень. В томаті собственного соку. От таке я вам можу передати. Якщо ви захотіли, ну він дуже. Я взагалі цей лосось люблю. Ми щось його відкриємо. Його відкриваєш, він йде одним-одним куском. Він просто тає у вашому рочку. Добрий ранок, дівчатки. Добрий ранок. Ти Валя? Добрий ранок. Диви до Костіка. А що я до нього перчатки вділа? Костік, я тобі кажу, його мені введуть. Так, любочки, ну так як ви знаєте, сьогодні ми багато всього отримали. Зараз у нас буде дегустація. Подивіться, значить так. Маслинка, тунець, печеночка і лососик. Так, дівчатки мої. Тітя Марочка, а ну беріть, куди ви пішли? Я беру перчатки. А наша ложка є. Я ж ложки спеціально ці маленькі взяла. Давайте. Що ти хочеш? Беріть того. Що ти хочеш від мене? Смаколики, диви, які смаколики. Беріть ложки, лапа мене треба. Ні, кого не Валя, а ну давайте, починайте. А ну беріть, починаємо. Я хочу скомсадити, Валя. Давайте ложечку, нате. Костенька, що таке з тобою? Давай. Тітя Мара, а ну починай. Костя, в тебе ж ложки двійні. Роздвинь трошки. Все, ставте. Тітя Валя, ну ви маслинка. Як у вас маслинка? Що це таке? Оце тунець. А ну, кстати, давайте. Це тунець? Так, це тунець. Валя його любить. Давайте, дивіться, який тунець, ось ви потім спитаєте, який він. Маленький йде такий, а великий йде такий. Костик, давайте, хто? Тамара, косточку я не буду їсти. Ні, косточки глотаються. Треба. Бо це ще здоров'я. Отлічний. Отлічний тематик. Тітя Валя, а ну, тітя Валя, ви печеночку, а ну, тітя Мара, а ну, оце попробуйте. Оце дуже добре, оце. Дуже, так? Давайте. Це все ви будете їсти, давайте. А ну, мені, давайте, це печеночку. А то лосось, дивіться, тут лосось томатів. Що там не так тянуть сюди, думаю? Тянуть. Дивіться, якими кусочками йде. А ну, дівчатки. Слов нема. Це печеночка, це ж печенка. Печенка. Дуже добра. Даже добріше, як та. А лосося, ну це Валя. Це в собственному, тітя Мара, беріть в томаті. Томаті вкусний. Вкусний? Дівчатки, вкусненько. Завтрак. Світік, у тебе такі смаколики? Тітя Мара. Так? Таке все вкусняче, такого нема ніде. Тітя Мара, каже, роздвій ноги, тітя. Каже, роздвій ноги, тебе вони длинні. Дівчатки, вам приємного апетиту. Так, товарчик, я вам показала, мої хорошенькі. Утро смачного, дівчатки, їжте на здоров'я. М'якенько, вкусненько.
дуже вкусна печеночка, дуже. Всегда вкусна, якщо не знаю. Їж такі кіпечки. Печень тріски, просто неймовірна. А Костик любить лосось, да, ти любиш? Ну, губа не дура, значить. Та їдять печенка, та їх лососика. Так, Бартун, можна не...